Доброго ранку вам. Ну що ж, розкажіть, чи справді яка ситуація із грипом у нас зараз у Львівській області, чи справді багато випадків? Досить багато. Почну, напевно, з статистики, вона буде більш показова. Ми практично протягом останнього місяця маємо щотижневе наростання кількості захворілих. Якщо брати минулий п'ятий тиждень вже цього року, то в області захворіло більше 14 тисяч людей. Правда, епідемічний поріг ще не перевищений, але якщо брати в порівнянні, бо все ж завжди можна оцінити в порівнянні, на четвертому тижні порівняно, на п'ятому порівняно з четвертим тижнем захворіло більше як понад 800 чоловік. Тобто 14 тисяч – це досить великі показники захворюваності. І ми маємо вже проблеми в ряді навчальних закладів. У нас йде госпіталізація. У нас, на жаль, є вже два летальних випадки від грипу. Від грипу, так. Це діти? Це дорослі люди. 36 і 51 року, 66 років. І все це показує, що дійсно проблема на сьогоднішній день є. В свій час ми рекомендували і департаменту освіти і науки, і департаменту охорони здоров'я ряд профілактичних заходів. Нам відповідало, що ніби вони робляться, але я далеко не впевнений, що воно дійсно так є, тому що сталася ще така специфічна ситуація, на жаль, коли наслоїлося захворюваність на кір і захворюваність на гострі респіраторні інфекції, в тому числі грип. І небезпека ще в тому, що обидві інфекції починаються практично однаково. Розрізнити одну і другу може тільки лікар, і то не зразу, не на перших етапах того захворювання. І тому та елементарна профілактика, про яку ми говорили в свій час, вона б, напевно, дала ефект. Але маємо то, що маємо. І ще одне проблематичне, яке, можливо, на кінець люди зрозуміють, особливо батьки дітей, що від цих інфекцій можна врятуватися фактично тільки одним способом – щепленнями, вакцинацією. Тому що вірусні інфекції практично не мають лікарств, які ви могли врятувати від захворювання. Говорили про закриття закладів освіти на карантин. Чи справді планується таке? Ну, я б назвав це не карантином, а обмежувальними заходами, ну, скажімо так, тимчасовим призупиненням навчання. Бо карантин включає в себе багато інших мір, заходів. Так, дійсно, ми на вчорашній день мали 190 закритих шкіл вже в зв'язку з захворюваністю на грип і респіраторні інфекції, з них 7 дитячих дошкільних, але ця статистика вже не повна. Ми знаємо, що в Буському, Пермишлянському районах відбулись засідання комісії техноекологічної безпеки і прийняли рішення, що в цих районах будуть закриті школи, тобто цей процес пішов далі. Я би хотів звернути увагу на дві речі в зв'язку з вашим хорошим запитанням відносно саме цього закриття шкіл. І тут звернення буде як до батьків дітей, яких навчаються, і де школи закриті, так і до викладацького складу. То, що закрилися школи, це позитив, безумовно, бо відносно грипу – це абсолютно потрібний захід, відносно кору – він також буде пов'язаний. Але перше, ті школи повинні бути закриті не менше, як на 5 днів, 5-7 днів. Інакше це не дає ніякого ефекту для грипу, я говорю, бо для кору там треба хоча б на 21 день закривати, бо інкубаційний період кору значно більший, як грипу. І оцей термін, про який я говорю, це саме час інкубації, тобто коли збудник попав в організм і з'явили захворювання, і людина стала заразною для інших. І друге питання. На цей період діти не повинні ходити десь на якісь заходи, де є інші діти. Це не значить, що в них треба якийсь там тюремний режим зробити, але їх треба озадачити на цей період. Це вже завдання до викладачів. Я вас переб'ю, у нас просто мало часу залишається. Ми підготували такі скріни з соцмереж, з різних сайтів. Зараз побачимо, що ж пишуть і батьки, і лікарі стосовно цих захворювань. Якщо діти щеплені, для чого карантин? Якщо не щеплені, або щепляйтеся, або влаштовуйте особистий карантин для вашої дитини, тобто сидите вдома. Кір – дуже заразне захворювання. Якщо одна людина, що захворіла на грип, може заразити 4 оточуючих, то один хворий на кір – 16-18 невакцинованих громадян. А ті 16-18 осіб, що заразилися, своєю чергою ще стільки ж, каже Володимир Зуб.
Навіщо лікарі свідомо та систематично спотворюють статистику та приховують діагнози? Кому це потрібно? Чому в довідці дитини, яка перехворіла на кір, написано ГРВІ? Ну що ж, ось цікаво, чому пишуть, що був кір, а насправді ГРВІ. Не зустрічалися з такими випадками? Ну, я не зустрічався з такими випадками, і, чесно кажучи, мене це дивує. Значення, який діагноз буде написаний, в принципі немає. В нас на кір захворіло вже фактично 15 тисяч людей, якщо брати минулий рік і цей рік. І якщо там буде ще 10 чи 20, воно абсолютно ніякої статистики особливо і не змінить. І логіки в тому абсолютно і немає. Навпаки, це скривається захворюваність. Це не дає можливості реагувати відповідно на ситуацію, яка є. Допустимо, якщо в нас є майже 250 за 2 роки, ну, за минулий рік і цей рік, спалахів захворюваності на кір, це йдеться про організовані колективи. І в кожний організований колектив виходять наші спеціалісти і дають рекомендації, що робити, щоб захворюваність не розповсюджувалася. Якщо скривається захворюваність, то ми того не робимо. 18 лютого буде тривати така кампанія вакцинації проти кору. Розкажіть, чи це буде обов'язково для всіх, чи батьки можуть відмовитись? Батьки завжди мають право відмовитися, але мені б хотілося, щоб ті батьки таки зрозуміли, що от та статистика, яку я говорю, тобто 15 тисяч перехворілих, майже 10 тисяч були в лікарні госпіталізованих. Ми маємо 3 летальних випадки від кору за цей час. Я не знаю, як ще пояснювати людям, що тільки єдине, що може бути, це вакцинація, яка врятує їхніх дітей і навколишніх дітей, які з тими дітьми контактують. І ще одне питання, я би ще одне радив, не чекати того 18-го числа. Це дійсно буде така кампанія додаткової, скажімо так, імунізації, але нічого не заважає вже на сьогоднішній день прощепитись. Захворюваність є, захворюваність вкрай велика, можна говорити про епідемію кору. І тому від батьків залежить, збережуть вони здоров'я своїх і навіть життя своїх дітей чи ні.